Починаючи з ранньої весни, просто не дає жодного шансу зимуючим стадіям шкідників розпочати першу хвилю нападу на наші сади, перевірений часом вітчизняний препарат 30В. Між тим, науково-виробниче підприємство «Агропромніка» не припиняло пошук більш досконалої формули, яка б дозволила не тільки ефективно боротися із шкідниками садових культур, а й допомагала б рослинам протистояти несприятливим погодним умовам. Наукові досліди увінчалися успіхом. Першим помічником садівникам і захисником садовим мешканцям покликаний стати препарат 30D. Препарат 30D применяється як інсектокарицид для боротьби з такими вредителями, як щитовки, ложнощитовки, тля, листовертки, комплекс плодових клещей. Перше применення производиться как ранневесенняя обработка, то есть то, с чего начинаются все обработки, это ранней весной при температуре от 4 градусов Цельсия. Вторая обработка, летняя, производится по выходу бродяжек 2-3 поколения. Особливістю нового засобу захисту рослин є біологічне походження. Препарат 30D не отруює шкідників. Після оприскування розчин, так би мовити, обволікає комах, їх яйця та лічинки і тим самим порушує повітряно-водяний баланс у шкідників, що неминуче призводить до їх загибелі. У складі концентрату нового покоління відсутні високотоксичні хімічні сполуки. В основу емульсій покладені рослинні олії, а не мінеральні. Мимо его основных свойств, то есть как инсектокарицида для борьбы с комплексом вредителей, еще появляются такие свойства, как антитранспиранта. Антитранспирантные свойства позволяют растению удерживать влагу внутри себя, то есть вся эффективная влага, которая находится в растении, не испаряется, а направляется в плод, что позволяет увеличить массу плода. Така властивість актуальна в умовах клімату, що змінюється. Літня обробка, наприклад, за 4-5 тижні до збору врожаю дозволить вберегти сливи, черешні, виноград від розтріскування, а відповідне від ураження плодів патогенними мікроорганізмами. Препарат абсолютно не препятствує фотосинтезу і природному розвитку рослини. Урожай созріває більш рівно. То есть равномерно. Благодаря препарату мы получаем урожай примерно в одні і ті ж сроки. То есть дерево созревает одновременно. Варто додати, що препарат 30D є незамінною основою для бакових сумішів у якості прилипача і ефективним профілактичним засобом у догляді як за весняним, так і осіннім садом.